Візит президента до Маріуполя день другий. Сьогодні у новому мультицентрі на Лівобережжі відбувся форум єдності. Що обговорювали? Поїли та потрапили до лікарні. З отруєнням до Маріупольського інфекційного відділення госпіталізували 16 студентів Академії лідерства. У поліції відкрили кримінальне провадження. Павутиння у водонапірній вежі, знаряддя для катування у краєзнавчому музеї та морг у підвалі колишнього готелю «Континенталь». Чим лякатимуть містян на Хеллоуін? В ефірі телеканалу «Сігма» інформаційна програма «Дзеркало». У студії Олена Гордус. Вітаю вас. Відкриття мультицентру на Лівобережжі, обговорення питань освіти та інфраструктури. У Маріуполі відбувся форум єдності за участю президента України. Кого ще можна було там зустріти та які заяви вони зробили? Із заходу повернулася Валерія Семичихіна. Спеціальний репортаж програми. Форум єдності у Маріуполі відкрив президент України Володимир Зеленський. Говорив, по-перше, про те, як повернути тимчасово непідконтрольні території та які виклики наразі є перед державою. Вона має знайти правильні шляхи разом із громадянським суспільством, ініціювати масштабний національний діалог. Саме тому проходить цей форум для пошуку відповідей на найскладніші, найважливіші питання. Суспільству потрібно домовитись між собою. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу. Свою думку стосовно об'єднання України висловив і міністр інфраструктури Владислав Криклій. Він наголосив, щоб із однієї частини держави до іншої можна було дістатися швидше, ремонтуватимуть дороги. В новому році планують оновити 4 тисячі кілометрів автопокриття. Торкнуться зміни і сходу країни. Півтори рази зростає фінансування на відновлення місцевих доріг. У Донецькій області ми відновимо за наступний рік. Планимо дороги Добропілля-Лиман. В Луганській області це буде Чугуїв-Мілове, КПВВ Демина-Олександрівка, Сватове-Лисичанськ по напрямку до Луганська. У Запорізькій області Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Щодо мультицентру, він теж буде єднати українців, тому що послуги там зможуть отримувати і ті, хто живе в Маріуполі, і ті, хто за лінією розмежування. Тому що комфортне отримання сервісів тих, хто переїхав, ті, хто залишається на окупованій території, це якраз власне є одним з інструментів таких серйозних. Повернення територій та український контент на схід, за словами міністра культури Володимира Бородянського, 30% населення у тому ж Донецьку чи Луганську дивляться російські ЗМІ. Ми повинні бути готовими до послідовної, злагодженої і довготривалої роботи. Ця робота повинна бути направлена на подолання негативних наслідків конфлікту. Цілісність України є для нас безумовною та беззастережною. На форумі виступив і Олег Сенцов. Він теж розповів про своє бачення єдності. Зауважив, спочатку людям треба примиритися. Ми повинні вважати друг друга. Людей, у яких інше мнення, які ведуть по-другому майбутнє України, які такі ж, як ми, українці. Без уваження не буде нічого. Форум тривав протягом усього дня. Перших клієнтів у соціальному офісі у Маріуполі почнуть приймати вже з 1 листопада. Валерія Семичихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Мільярди доларів інвестицій. На першому інвестиційному форумі 30 жовтня чиновники і бізнесмени підписали 12 меморандумів про співробітництво. Говорили і стосовно головних донорів регіону. Про інвестиції і екологічні проєкти розповіли у групі «Медінвест». Уперше у Маріуполі президент України, прем'єр-міністр, представники уряду та муніципалітетів, українські та міжнародні інвестори і бізнесмени. Понад 400 учасників міжнародного форуму «Rethink» зібралися для обговорення перспектив розвитку регіону та держави. Володимир Зеленський заявив, спільна мета – економічне зростання в Україні.
Як мінімум 5-7% щороку. Це дійсно амбітна задача, для вирішення якої потрібне масштабне залучення інвестицій. І цей форум має стати відправною точкою у цьому важливому процесі. Створити нові робочі місця та покращити інфраструктуру. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук впевнений, саме так можна залучити ще більше міжнародних коштів. Ми розуміємо, що для того, щоб бізнесу в цій країні працювалося легше, простіше, нам потрібно створити для цього необхідні умови. Ми очікуємо, що разом з інвестиціями в країну мають зайти нові знання, нові технології, нові ділові практики. Організатори форуму кажуть, Донбас має стати потужним промисловим кластером. Група «Метінвест» – один з ключових донорів регіону. Торік підприємства компанії сплатили в бюджет області майже 3 мільярда гривень. Сьогодні хочу сказати слова благодарності, що сьогодні працюють підприємства. Соответственно, идут инвестиции. Это говорит только об одном, что те 40 тысяч рабочих мест, которые есть в городе Мариуполе, они будут сохранены. Значит, у города будет будущее. Також з 2014 по 2019 роки компанія інвестувала близько 35 мільярдів гривень в екологічну модернізацію. Група «Метінвест» має намір створити в Україні приклад справжнього зеленого виробництва. Там, де общество и государство является полноправным партнером, который не только контролирует, но и помогает продвигать и развивать тему экологии, там индустрия развивается, и там она достигает успеха. Фінансові надходження від підприємств, компаній до бюджетів дозволяють розвивати інфраструктуру міст і підтримувати соціальну сферу. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Масове отруєння. 19 студентів та викладачів Академії лідерства, які беруть участь у молодіжному форумі, госпіталізували до інфекційного відділення 4-ї міської лікарні. Постраждалим стало погано на базі Академії у селі Урзуф. Годували їх у Маріупольському державному університеті, продукти до якого постачає одна з приватних компаній. Що стало причиною хвороби і хто має понести відповідальність, нині з'ясовують. Ни о какой эпидемии речи быть просто не может. Это говорит и в парциальном количестве людей, то есть там было 500 человек, а у нас в отделении только 19. Ну и многие другие факторы говорят о том, что, в общем-то, такой прискорбный, но далеко не единичный случай, такое часто бывает, особенно когда много людей собираются в одном месте. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних норм та правил щодо запобігання інфекційних захворювань та масових отруєнь. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді від накладання штрафу, арешту до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Більше про цю та інші новини читайте на сайті thenews.dn.ua. 9 разів порушили режим припинення вогню. Минулої доби збройні формування Російської Федерації обстріляли позиції українських захисників біля Богданівки, Авдіївки, Красногорівки та Водяного. Використовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Загиблих серед наших військових немає. Розведення військ розпочалося на ділянці біля селища Золоте, 4-те. Це підтвердили в штабі операції об'єднаних сил. За словами генерала Кравченка, українські бійці полишили передову, відійшли приблизно на кілометр. Противник зробив те ж саме. За місяць сапери мають очистити територію від мінних загороджень. У командуванні ООС запевняють, ніяких загроз для місцевого населення немає. Всі жителі селища залишаються на території, що під контролем Збройних сил України. В цілому заходи з розведення будуть проходити, тривати на протязі 3 діб. Буде здійснюватись пошук і знищення минових вибухових загороджень, демонтаж фортифікаційних споруд та інших об'єктів військового призначення. На 29-ту добу буде здійснена доповідь про виконання заходів. І вже наступного дня представники спеціальної місії, моніторингової місії ОБСЄ проведуть верифікацію виконаних заходів щодо розведення сил і засобів з обох сторін.
переслідував зловмисників понад 2 кілометри. Маріуполець побачив, як у сквері центрального району невідомий напав на перехожого та витягнув з його кишені гроші. Хлопець зателефонував до поліції та простежив за нападником. Рецидивіста затримали. Виявилося, він поцупив 9 тисяч гривень. Чоловік загрожує до 10 років позбавлення волі. Я за ними проследил, где они живут, на 17-м микрорайоне, и позвонил сотрудникам полиции и сказал номер дома. Понимаете, я уже в моей жизни был такой период, когда я нуждался в свидетелях, а их очень было трудно найти. Постраждалим виявився громадянин 68-го року народження, який був госпіталізований до лікарні. Правоохоронці розпочали невідкладний розшук злочинця та впродовж кількох годин зловмисника було викрито. Злочинцем виявився раніше засуджений за аналогічні злочини мешканець 1988 року народження. Чоловіку було повідомлено про підозру вчинення злочину за ознаками частини 2 статті 107 Кримінального кодексу України «Розбій». Спалах тифтерії в Україні. Випадки небезпечного захворювання зафіксували на Закарпатті, Тернопільщині та Київщині. На думку медиків, усе через недостатній колективний імунітет. Адже за останні роки все більше українців відмовляються від планової вакцинації. Чи готові маріупольські медики боротися з таким захворюванням? Пані Ірина прийшла до лікарні з онуками. Діти проходять вакцинацію, адже це вимога закладів освіти. Жінка вважає, необхідно зміцнювати колективний імунітет. Прививки, наша сім'я вважає, робити обов'язково, тому що вони посещають школу і ходили в садик. А без прививок в садик не приймають. Все підписано. Так, АДС маленький. Це АДС на 6 літ. Богдан робитиме планове щеплення від дифтерії. Хлопцю 16, тому наступного разу процедуру він повторить через 10 років. Прививка – це ввод мертвого вірусу, в принципі, це як тренування організму. Тому краще це все робити одразу, ніж потім викручуватися. У міських лікарнях Маріуполя вакцини вистачає, кажуть медики. Уся вона індійського виробництва. Проте батьки можуть придбати й іншу. На моєму частці 90% родителей, які прививаються бельгійською або французькою вакциною. Саму прививку проводимо у нас в кабінеті прививочному, але покупають вакцину родителі в аптеках. Останній випадок дифтерії в місті зафіксували ще в 90-х. Проте фахівці запевняють, вони готові до можливого спалаху захворювання. При необхідності ми можемо дати заявку і доставити антитоксичну сиворотку противодифтерійну, яка централізовано храниться в нескольких містах Донецької області. За словами медиків, симптоми дифтерії дуже схожі на ангіну. Хвороба відразу вражає горло, тому за перших ознак слід негайно звертатися до лікарні. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Перші автономні тролейбуси вийдуть на дороги Маріуполя вже на початку наступного року. Сьогодні у міській раді підписали договір на поставку машин. Усього до міста приїде 72 одиниці. На закупку витратили 15 мільйонів гривень, 3 з них – грантові. Нові, сучасні європейські тролейбуси, які будуть радувати жителів нашого міста і дозволять транспортному підприємству Маріупольського трамвайно-тролейбусного управління показати новий рівень, нове якість предоставлення услуг нашим пасажирам. Самореклама. Створити резюме так, аби отримати бажану роботу. Якісне написання портфоліо має свої нюанси та особливості. Який вид самопрезентації найбільш дієвий та що обов'язково потрібно вказати, аби зацікавити роботодавця, знає Поліна Бадасен. Віктор навчається на архітектора, але вже хоче знайти роботу. Щоправда, не за спеціальністю. Зараз мої навики в будівництві не так хороші, тому я би хотів знайти роботу по своєму хобі. Моє хобі – це дизайн, розробка всякої поліграфії, рисунків, логотипів і прочого. Я реєструвався на сайтах фрілансерів. Там є, звісно, підробітки, але це не повноцінна робота, як мені би хотілося.
Вакансії шукав, а от резюме ніколи не складав. Та й написати його не так просто, розповідає хлопець. Вирішуємо скласти документ разом та показати його професіоналам. Заповнюємо усі пункти та йдемо до міського центру зайнятості. До нашої роботи багато зауважень. Фахівці кажуть, стандарту в складанні резюме немає, але є пункти, які обов'язково потрібно вказати. Это цель указывается, на какую должность претендует человек, либо в какой сфере. Указываются его контактные данные с самого начала, чтобы сразу работодатель видел, как обратиться и как найти человека. Дальше указывается профессиональный опыт, навыки, умения, образование, дополнительная информация, в которой указываются какие-либо дополнения. Щоб резюме сподобалось роботодавцю, потрібно прикріпити фото та вписати особисті якості. Також треба вказати ті родзинки, які є у вас, а саме володіння якимись програмами, так, які ви знаєте, володієте, володіння мовами. Тобто те, що ви можете запропонувати роботодавцю, виділить вас серед інших кандидатів. Також виділитись допоможе відеорезюме. Это высокое повышение конкурентоспособности на рынке труда, которое помогает искать работу как в городе, так и за его пределами, которое, соответственно, расширяет зону поиска и возможность находить себе новых работодателей. Тож ми редагуємо резюме та йдемо до роботодавця. Дізнаємось, чи захочуть у типографії взяти на роботу Віктора. Резюме я вижу перечень интересных программ, то есть, да, это как бы заинтересовало. Но очень важно, чтобы было портфолио человека, что он делает, как это выглядит, и чтобы это было действительно его портфолио. Бывает, перечисляют претенденты компании, в которых они работали. Возможно, там эти агентства или компании, о которых мы знаем, и где мы тоже можем как бы поинтересоваться про этого работника. Але саме якісна подача резюме – це та зачіпка, що допоможе зацікавити роботодавця, додають фахівці. Поліна Бадесен, Євген Баджов, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Не дісталися до хворого вчасно. Знайома ситуація для лікарів швидкої по всій країні. У багатьох областях автопарки потребують оновлення на 60%, бо машини вже давно відпрацювали своє. Виправити ситуацію допомагає масштабний благодійний проєкт «200 швидких для України». Він реалізується за ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Як працюють автівки на місцях та чи задоволені медики – дивіться. Ця швидка поспішає на виклик у Вінницькій області. Ігорю стає зле посеред вулиці. У вас дещо знижений тиск. Тиск – одна з найбільш поширених причин виклику швидкої. Медики миттєво повертають чоловіка до тями. Кажуть, встигли вчасно і дотрималися норми Мінздоров'я – доїхати за 10 хвилин. І це завдяки новісінькій автівці, яку лікарі Хмільнику отримали декілька місяців тому. Набагато швидше, набагато комфортніше. Пацієнтам теж подобається і взагалі побільше б нам таких машин. Реанімобіль. Раніше медики так не називали машини, на яких працюють. Зараз Вінницька область має аж 3 амбулаторії на колесах класу Б, які передав фонд Ріната Ахметова. Тільки одна з цих машин у Хмільнику за 3 місяці виїхала на виклики майже 500 разів. Десь приблизно 305 по місту і решта – це сільська місцевість. Машина прохідна, вона достатньо і знову ж таки оснащена. І це дуже важливо для аграрного регіону. Днями туди доправлять ще 2 машини, що є суттєвим для оновлення застарілого на 60% автопарку. Як можна вимагати від автомобіля їхати, наприклад, зі швидкістю 60 км, якщо він єлі-єлі їде там 30-40 км, на превеликий жаль. Чергова партія від фонду Ріната Ахметова – 39 автівок для 19 областей України. Проєкт «200 швидких для України» реалізується за ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова.
проект шикарний. Шановний пан президент Володимир Олександрович, Ринат Леонідович, я думаю, що я не побоюсь, що від імені медиків Луганщини я щиро дякую. Щиро дякую вам за цей проєкт, за те, що ви нам надали ці сучасні автомобілі. Зараз мало таких людей, які спочатку роблять, а потім говорять. Я маю на увазі Рината Леонідовича. Приємно. Люди, коли отримують в населених пунктах автомобілі, ви розумієте, вони, в них в очах світиться доброта, у них в очах світиться радість. Уперше за 28 років незалежності країни Рінат Ахметов – єдиний благодійник, який передав медикам таку кількість суперсучасних машин швидкої допомоги. Всього з початку проєкту було передано 139 нових суперсовременних машин, обладнання яких не уступає машинам частних клінік. Проєкт фінансується за лічні кошти Рината Ахметова. І в рамках цього проєкту буде передано 200 машин в області, в труднодоступні регіони, в горні місцевості, туди, де це дійсно необхідно. У межах проєкту фонд передає медикам три типи автомобілів швидкої допомоги – А, Б і С. До кінця року лікарі України отримають ще 61 позашляховик. Вікторія Чистюхіна, Олексій Керман, Євген Якунін, Олексій Салівон, Дмитро Кабак для інформаційної програми «Дзеркало». Павуки та моторошні історії у водонапірній вежі, знаряддя для катування у краєзнавчому музеї та морг у підвалі колишнього готелю «Континенталь». У Маріуполі вже почали підготовку до Хеллоуіну, чим дивуватимуть та лякатимуть містян у День усіх святих. Павло – актор Народного театру. На цей Хеллоуін гостей водонапірної вежі буде зустрічати в образі Дракули. Зізнається, для нього це не жахливе, а веселе свято. Все думают, что это такой праздник, знаете, страшный, для кого-то это очень страшно, а для меня это просто как бы душевно, и ты просто переходишь в образ Дракулы, разных мумий, и это очень круто. Павутиння на сходах, гарбузи та чаклунські капелюхи. У вежі для відвідувачів, які люблять полоскотати свої нерви, вже підготували містичний антураж. 31 жовтня тут відбудеться вечір страшних історій, а у ніч з 1 на 2 листопада – кіномарафон жахів. Всего заявлено в программе 5 фильмов, будут какие-то перерывы, горожане могут с собой принести все, что хотят, там покушать, желательно еще пледики захватить, чтобы было уютнее, вот, и будем вместе пугаться и встречать Хэллоуин. А у краєзнавчому музеї для любителів гострих відчуттів працює виставка, на якій можна побачити знаряддя катувань та для виконання смертних вироків. Серед них – залізна діва, ганебний стовп та навіть гільйотина. Она погружает в атмосферу тех времен, когда существование ведьм, колдунов было не просто легендой или историей, а считалось реальностью, их ловили и даже пытались, вернее не пытались, а наказывали самыми изуверскими способами, на которые была способна человеческая фантазия. Крім того, працівники музею запрошують усіх охочих на традиційну хеллоуінську екскурсію. Десь такі страхітечка відбуваються, десь звуки такі жахливі, але все це на база на експонатах Маріупольського краєзнавчого музею. Підготувалися до свята і актори театроманії. Обіцяють здивувати містян квестом по підвалах Палацу молодіжного і налякати покинутим моргом. Показ страшных моментов из страшных фильмов во внутреннем дворе. И ровно в 19:00 выходит наш проводник с потустороннего мира и заводит всех в подвал, где будет проходить квест. У нас будет много локаций. Самое страшное, по моему мнению, это будет морг. Крім того, у суботу Театроманія знову покаже виставку-перформанс «Вибір за тобою». Карина Анциферова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це була остання інформація. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі в ефірі.